щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн. У Залужного і Зеленського єдність є у Верховного головнокомандувача і у головкома. Це єдиний президент, який зміг сьогодні утримати ситуацію в спільному виробництві між Україною і Сполученими Штатами. Але це вже виробляють, росіяни вже виробляють. Друзі, всім привіт. Вийшло дуже цікаве інтерв'ю Єрмака, нашого чи то віце-президента, чи то людини, в офісі якої працює президент Зеленський. Там ще розбиратися, хто з них старший. Але інтерв'ю показове. Не скажу, що цікаве. Цікаве, чесно кажучи, там мало. Але показове щодо тих настроїв, які там є, поведінки. І зараз я вам його розберу, щоб ви не витрачали час. Якщо хочете, подивіться, будь ласка, повністю. А якщо ні, зараз це почуєте. Саме головне і саме важливе. І саме головне – аналіз. Аналіз саме, там слова аналізувати особливо сенсу немає, але настроїв певних, натяків, а вони там є. Друзі, на цьому каналі для вас все саме найцікавіше, всі розбори, аналітика, найсвіжіша інформація, роздуми і, дуже важливо. Тому, будь ласка, якщо ви раптом не підписані, підпишіться і перевірте, якщо ви думаєте, що підписані. Бо, на жаль, в людей пропадає підписка, не знаю, що там відбувається. І тому треба перевірити. Також натисніть кнопку лайк, палець до гори і коментуйте. Дуже цікаві ваші думки про Єрмака і шерте це відео. Значить, Єрмак дав інтерв'ю Наталці Мосійчук. Вже можу сказати, в принципі, може тут ставити крапку і розходитись. Тому що, очевидно, що Мосійчук, вона їх повністю обслуговує. І цей для марафона, 1+1, Мосійчук, та все відомо. В общем, всім хардтока не буде. Знаєте, якщо хардток і Мосійчук, то вже можна сміятись. Це вже жарт в стилі 95-го кварталу. Тому інтерв'ю, звичайно, компліментарне. Звичайно, там Мосійчук намагались хоч трішечки, хоч якогось там, знаєте, перцю підсипати. Але таке собі. Якщо Єрмак би дійсно хотів реального інтерв'ю, так будь ласка, тут вони, я думаю, реальні справжні журналісти в Україні стали би в чергу взяти в нього велике інтерв'ю і показати, і задати ті жорсткі відверті питання, які потрібні. Це не той випадок. І тому, він там розповідає, як він живе в офісі, як там все там за корупцію треба руки відривати, кому. Послухайте, Арова, заступника Шурму. Шурму, у якого сонячні електростанції на брата записані, його Запорізькі атомні Запорізькій області на окуповані території, а ми за це платили гроші, за електроенергію, яка в руках орків. Це як взагалі? Це єдиний приклад. Півроку не помічали яйця по 17 гривень. Ти чому там? Так жити на Банковій – це добре, але розповідати нам байки – то є недобре. Знаєте, чесно кажучи, там кожне слово аналізувати – то таке про настрої. Настрої, і оце, напевно, найбільше, що мене засмутило в цьому інтерв'ю. Настрої такі – все хорошо, прекрасна маркіза. То все хорошо. Він говорить, складно, звичайно, складна війна. Але, в принципі, каже, що вже до побіди 70% ми пройшли. Залишилось тільки 30%. Це що? Нагадаю, що це ж його радники нам розповідали весь час про те, що буде кава в Криму і так далі. Це ж все були радники Єрмака. Ще влітку мало все закінчитись. Тепер у нас типу листопад, тепер 70%. Звідки ці цифри? Послухайте цей фрагмент, він абсолютно абсурдний. Він говорить, я нічого не можу сказати, не знаю, коли закінчиться. Але 70%. В принципі, це ключовий момент. В нього все добре. Він вважає, що в принципі, і я думаю, що певною мірою він так реально в голові вважає, що все йде в правильному напрямку. Або він просто відмовляється прийняти реальність, в якій все складно. Так, я не кажу, що він мав в цьому інтерв'ю там посипати голову пеплом там, і лякати людей, Боже збав. Але міг там сказати, тут такі виклики, тут такі виклики. Ситуація дуже складна. І визнати це? Ситуація реально дуже складна. Він цього не визнає. Бо якщо це визнати, то треба йти далі, сказати, так, а що робити? І яка стратегія в них? Є момент там про дрони. Зверніть увагу, там Мосійчук подкали, він каже, дрони, в нас запланована конференція, потім. Так, каже, Мосійчук вже йому говорить, так подождіть,
А росіяни вже роблять дрони, а ми? І тут він починає знов. Ну, я не можу розповісти. На питання стратегії, питання реально, що зроблено. Ну, і цього просто ну, немає. Так візьміть, підіть, зробіть. Не треба нам розповідати. Ми б знали всі, щоб у нас був наш ланцет, який би довбав орків так, як треба. То ми б всі з вами про це знали. Нам не треба було б повідомити з Офісу Президента. На жаль. Тут є великі питання. Ну, тому це важливий такий нюанс. І якщо вони не визнають, знаєте, це общество анонімних алкоголіків і взагалі будь-яка проблема. Перше, треба визнати її. Визнати, що проблема є. Вони намагаються цього просто не визнавати. Ну і друге, хочу, знаєте, по всьому тексту, все, таке відчуття, що він таки себе відчуває президентом. Або вже президентом, або майбутнім президентом. Таке відчуття, що у нього Зеленський працює в його офісі. От момент, я нагадаю, тільки нещодавно Зеленський сказав, що вибори не на часі. А тепер послухайте меседж, правда? Вже не зовсім одне і те саме. Таке ощущення, знаєте, ну щось там Вова сказав, але реально, ну от така історія. І очевидно, що він хоче виборів. Вони одразу очі забігали. Ну і ще один такий нюанс. Все це записувалось під час поїздки дипломатичної Єрмака на Мальту, а потім, після Economist і всього цього, що зараз відбувається, Мосійчук прибігла до Єрмака і дозаписала шматочок про Залужного. І, значить, і типу, чи нема конфлікта? І Єрмак такий свідко, де нема ніякого конфлікту. Ну да, ну тобто заступник Єрмака виходить, критикує Залужного, а конфлікту ніякого нема. Послухайте. Одним із мучує брехня, нерозуміння реальності чи відмова від неї, ну і за те відчуття себе як самого геніального. Погана суміш. Друзі, тримаємо стрій.